последнее время аналитики, эксперты, политики даже в том числе, журналисты говорили о пророссийском реванше на президентских выборах. Вот кого из кандидатов, по крайней мере, из первой пятерки или даже десятки, да, вы считаете наиболее опасными для Украины в плане пророссийского реванша? Проросійським може бути навіть той, який відстоює про українську позицію публічно, в тому числі по Криму, Донбасу, вступу України в ЄС і НАТО. Чому? Тому що бажання отримати владу – це є більш підступна річ. Це найбільший союзник Росії. Бажання людини, егоїзм людини. Серед таких людей я бачу небезпеку з боку Тимошенко, тому що якщо вона дійсно захоче отримати цю посаду, вона не зупиниться не перед чим, збере якийсь там умовний третій Майдан, і Росія цього і добивається, щоб почались зіткнення між людьми, які мають різні політичні погляди, щоб в цих зіткненнях з'явились провокатори, які будуть кидати запалювальну суміш в приміщення правоохоронних органів, які будуть блокувати державні установи. В умовах, коли не працюють державні установи, дуже важко оперативно реагувати на зовнішній виклик. Росія готова до повномасштабного вторгнення.